Трасами України відновлюють рух транспорту. По обіді на Миколаївщині деблокували два автошляхи для легкових авто. Тепер доступний проїзд на Очаків та Рибаківку. Втім, на цих ділянках все ще залишаються обмеження руху для вантажного транспорту та пасажирських автобусів. Декілька трас все ще залишаються повністю закритими для проїзду. Заборонено рух транспорту на 7 автодорогах у 3 областях – це Одеська 3, Миколаївська 3 і Кіровоградська 3. Якщо порівнювати з станом на вчора, то, звичайно, ми бачимо роботу і комунальних служб, і Укравтодору щодо розчищення автодорог. Вчора таких ділянок було 12. Через негоду з неструмленими залишаються щонайменше 500 населених пунктів у 11 областях. Енергетики вже попрацювали ніч і заживили декілька сот населених пунктів. Складною залишається ситуація в Одесі, також на Миколаївщині, Херсонщині, в принципі, Південній області. Найбільше постраждали від негоди, і там продовжується відновлювання роботи для того, щоб включити, заживити всіх споживачів. І поки бійці ДСНС ліквідовують наслідки недільної негоди, на Україну насувається новий циклон. 29 листопада очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду. В західних та північних областях прогнозують сніг, хуртовини, а на дорогах – ожеледицю. У центральній частині країни, зокрема й на Вінниччині, очікується мокрий сніг, дощ та ожеледь.